це сквер імені Дениса Тарасова. Земельна ділянка, якого перебуває з 2009 року в довгостроковій оренді товариства Land Development, якою володіє Володимир Кальцев. У 2018 році він оголосив, що планує звести тут торгово-розважальний комплекс з парком. А вже влітку того ж року в сквері спиляли майже всі дерева. Аби повернути парк громаді, містяни влаштовували численні акції протесту та звернулися до суду. Торговий центр мав бути, але підземний. Потім підмінили вони ці документи, да, і як би все зірвали. Ну, всю епопею бачив все місто. Коли вирубували дерева, коли було таке протистояння громада, влада, забудовник. Місце було незаконно передано компанії, яка зараз судиться. І те, що це потрібно повернути громадянам, щоб Запоріжжя було самим гарним зеленим містом. Нині в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя громадські діячі намагаються скасувати рішення міської ради про передачу сквера Тарасова під будівництво компанії Land Development, розповів Суспільному адвокат позивачки Ольги Сладкової Марк Копанчук. Ми хочемо скасувати рішення Запорізької міської ради, яким було передано в оренду земельну ділянку під сквером імені Дениса Тарасова і визнати недійсним оці договори, які були укладені. Воно повинно було відбутися за участі громади міста Запоріжжя, тобто повинно було проводитись свого роду громадське обговорення, міська рада повинна була повідомити про те, що от є така якби ініціатива побудувати там ТРЦ, і вона повинна була повідомити про те, що планується внесення змін до генплану. 5 березня відбулося судове засідання у цій справі, сказав Марк Копанчук. Це було по факту друге засідання у цій справі. Представником Land Development на попередньому засіданні, яке відбувалось, подали клопотання про повернення нашого позову. Ми подали свої заперечення і суд погодився з нами. З нашої сторони перед засіданням було подано заяву про зміну предмету позову. Ця заява була подана, аби трохи підкоригувати спосіб захисту у цій справі. Представник компанії Land Development спілкуватись з кореспондентами Суспільного відмовився. Нагадаємо, 17 березня 2023 року була зареєстрована петиція на сайті міськради щодо розірвання договору оренди з компанією Land Development. За 3 доби вона набрала необхідну кількість голосів. Втім, на позачерговій сесії 31 травня 2023 року депутати її не підтримали. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 9 квітня.